Ви дивитеся «Суспільне Херсон». Підписуйтеся на «Суспільне Херсон» у соцмережах. Без карнавальної ходи та з дотриманням заходів безпеки так у Херсоні 7 вересня стартував 26-й міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Фестиваль «Мельпомена Таврії» не зупиняє свою потужну ходу і мріє про той час, коли ми вже в Херсон запросимо тисячі людей, пройдемося вільною ходою через весь Херсон, поїдемо в лісовий театр на лівий берег і будемо святкувати нашу перемогу. Цьогоріч «Мельпомена Таврія» відбулася у трьох містах – Херсоні, Миколаєві та Києві. Крім вистав, розказав Олександр Книга, у програмі фестивалю були літературні, музичні сцени та освітня платформа. У Херсоні усі заходи відбувались не на великій сцені, а у підземному укритті. Один із учасників фестивалю – херсонець Артем Петрик, історик, письменник та старший науковий співробітник Клайпецького університету. На літературній сцені він презентував дві свої книги про війну та окупацію «Сни про Херсон» і «Його звуть Падре». В першій книзі «Сни про Херсон», яка писалася, ну, в прямому сенсі під час окупації, почав я її складати там з нотатків навесні 2022 року. Це, скажімо так, історія міста. І головний герой не людина, яка веде оповідь, да, а місто, про яке він, власне, цю оповідь і веде. А друга книга, вона також має дотичність до міста Херсона, його звуть Падре. Але там в центрі уваги образ капелана, військового священика. У рамках літературної платформи Артем Петрик розповів і про свою наукову книгу «Епоха великих надій. Нариси історії міжвоєнної Литви», про етапи становлення Литовської республіки, її злети і падіння та українсько-литовські взаємини. Дуже крута подія, дуже великий об'єм інформації, нової інформації, дуже цікавої інформації, дуже класні відповіді на питання, тому що не думала, що Литва так тісно пов'язана з Україною. До Херсона на фестиваль цьогоріч приїздив Одеський театр на Чайні. У «Мельпомена Таврія» участь його актори беруть втретє. Цьогоріч херсонця показали моновиставу «Вихід». Актор Владислав Костико зі сцени розповідав історію музиканта. Херсон під обстрілами, не страшно? Серйозно? Ні, не страшно. Ну, треба щось робити. Тут сидять люди, які хочуть дивитися вистави. Це єдина якась, ну, я так розумію, можливість. Людей, які люблять театри, не мають можливості виїхати, якось хоч щось подивитися. Можете викинути на смітник в сонотна бібліотека від А до Я, симфонія, опі, концерт. Викидайте спокійно, якщо там немає контрабас, бо він обов'язково має там бути. Специфіка цієї вистави, що він один на сцені, годину 50 в прямому спілкуванні з глядачем, тобто в нього немає четвертої сцени. І всі глядачі, які приходять на виставу, вони всі є партнерами для нього. Тому вистави ніколи не повторюються. Я була на всіх «Мельпоменах», бачила багато спектаклів. І актор витягнув моноспектакль сам на собі з дуже важким текстом. Це дуже круто, я бачила реакцію публіки. З музично-документальною роботою я теж подумав про «Чорне море». До Херсона приїздив театральний проєкт «Відлік Проджект». У цій виставі, розказує режисерка Євгенія Відіщева, зібрані думки та уривки інтерв'ю військового, мисткинь з Донеччини та художника з Херсона. Це така наша рефлексія на війну, на те, що зараз відбувається з нами, з нашими друзями. І це така більш, ну, я би сказала, авангардна форма. Вона не проста і не дуже розважального типу. Радше вистава, яка має, якби, створювати простір для рефлексії людей, які цю виставу дивляться. Своїми враженнями від перегляду вистави поділилися глядачі. Я живу в цій краї, я пережила ці всі почуття. Мій син воює вже третій рік. Я сама тікала з Херсону, я була під цим російським чоботом не одний місяць. Так що це все, знаєте, це все я пережила. І тут чути, і саксофон – це мій самий улюблений інструмент.
я отримала задоволення. Подібна вистава, вона викликає бурхливі, дуже суперечливі емоції. Це з одного боку і жаль, і сум, і, скажімо так, і обурення, да, за те, що відбувається з нашим містом, з нашими людьми. І з іншого боку, Женя, Євгенія, Женя Лідіща, вона зробила так, що в цьому всьому є якийсь певний оптимізм. Цьогоріч у рамках 26-го міжнародного театрального фестивалю «Мель по мене Таврія» відбулись 28 показів вистав. Фінішував фестиваль у Києві 16 вересня. На сцені Київського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка актори Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша та Миколаївського академічного художнього драматичного театру показали дві вистави «Котигорошка проти вікінгів» та «Катерина» за поемою Тараса Шевченка. Актор Сергій Михайловський був задіяний в обох постановках. Задача режисера була така, що це ж грозний такий вікінг, а треба було зробити м'якішим, якимось таким людяним. Тому він мені запропонував, каже, хай він скоромовками розмовляє. Я підібрав скоромовки, вставив їх в п'єсу і вийшло, як вийшло. Катерині я граю батька. Ця вистава відрізняється від інших тим, що це саме пластична драма, в ній майже немає діалогів. Ви знаєте, у нас зараз таке життя, що ми все робимо попри все. А фестиваль як жив, так і живе. Я сама херсонка і відвідую театральний фестиваль «Мель по мене Таврія» з 7-го разу. А сьогодні аж 26-й, тому, будучи в Києві, я не могла не відвідати. Дуже приємно, що і автор п'єси, і режисер, і композитор вистави – це наші херсонці. Сергій Павлюк, головний режисер Херсонського театру, каже, під час 26-ї «Мель по мене Таврії» презентували 4 його роботи. В одній з них, «Котигорошка проти вікінгів», був і актором. Під час війни робити цей фестиваль – це дуже складно і небезпечно, але ми з цим впоралися, доля на нашій стороні, Бог нас береже. Сам фестиваль – це і є враження. Тобто під час повномасштабної війни ми маємо можливість збиратися і, не скажу, що відволікати глядача, але залучати до мистецтва, щоб знати, за що ми боремось, для кого ми боремось, щоб об'єднуватись в театрі. Участь у 26-й «Мель по мені Таврії» взяв 21 театр з Києва, Львова, Одеси, Луцька, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу, Мукачева і тимчасово окупованого Маріуполя. У польському місті Легниці відбувся спеціальний показ від театру «Друга» фестивалю, розповів Олександр Книга. Російська армія продовжує обстрілювати правобережжя Херсонщини. За інформацією обласної військової адміністрації, 16 вересня під вогнем були 10 населених пунктів. Пошкоджені заклад культури, складське приміщення, автомобілі та 6 приватних будинків. Цього ж дня через підрив на вибухівці загинув 45-річний житель Одрадокам'янки у Бориславському районі. Також через детонацію невідомого вибухового предмету у Посадпокровському Херсонського району загинув 14-річний хлопець. 17 вересня вночі російські військові вдарили керованими авіабомбами по одному з населених пунктів Бориславського району. Зруйнований пункт незламності та житлові будинки. Близько 4-ї години атакували центральний район Херсона безпілотним літальним апаратом. Уламки пошкодили гаражні приміщення. Вдень у Дніпровському районі Херсона через кит вибухівки з дрона на автомобіль. Одна людина загинула, троє отримали поранення. 18 вересня військові Російської Федерації упродовж дня кілька разів атакували дронами Херсон. Поранення отримали троє людей, ще у двох гостра реакція на стрес. Наступного дня Херсон також був атакований безпілотним літальним апаратом. Поранені двоє людей. Цього дня під обстрілом було Садове. 82-річний чоловік отримав вибухову травму та уламкове поранення гомілки. Уранці 20 вересня російська армія з артилерії обстріляла Томину Балку. Вночі вдарили по Благовіщенському. Поранений 35-річний чоловік.
Цього тижня у Херсоні попрощалися з трьома військовослужбовцями. 17 вересня з 36-річним Андрієм Криницьким, який загинув під час виконання бойового завдання поблизу Херсона. 19 вересня з 55-річним Едуардом Кузніцовим, який загинув у бою на Курщині. Та 47-річним Валентином Кальченком, який помер внаслідок отриманих поранень у госпіталі.